нами на зв'язку відома співачка Джері Хейл. Джері, привіт. Як тобі привіт? Як тобі дружніше, Джері звертатися чи Яна? Як тобі краще? Давайте Джері, мабуть, так всім зручніше, хто мене знає. Ну, окей, за мережами якимись. Я про всяк випадок запитав, може, як тобі зручніше. Розкажи, будь ласка, де ти зараз перебуваєш, з ким ти, чи в безпеці ти? Я зараз знаходжуся з моєю тьотею. Мені вдалося, так як мій будинок був максимально близько до лінії обстрілу, я жила перед цим. Мабуть, краще не називати місто, дуже близько. Я одна з перших почула за Києвом вибухи, і я їх не просто чула, я їх бачила. І це було дуже страшно, мені довелося втікати, і я сама пішки перейшла румунський кордон, якийсь час пожила у якихось незнайомих людей, і зараз планую їздити Європою, написала пісню «Putin Go Home», сьогодні на якійсь студії, записала уже першу демку, відправила своїм партнерам в Америку, і у мене є ціль зробити так, щоб про Україну співали в усьому світі, щоб на всіх протестах у світі, де люди виходять «Stand with Ukraine», щоб співали саме цю пісню, співали «Putin Go Home», і щоб ви розуміли, як то кажуть, слова від душі, а музика народна, тому що «Putin Go Home» це я написала пісню, приспів якої повністю співпадає з мелодією відомої нам уже пісні «Хутін пило», «Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла». Я сподіваюся, це співатиме весь світ. Весь світ вже і так це співає. У нас вчора ми спілкувалися з людьми, які проживають на Балі, там проводили мітинг, вони якраз співають і ло-ло-ло-ло, і співають у них вже оцей мем з'явився, «Русський корабль, іди туди». От це вже стало такими символами цього часу, нової епохи. Тобто зараз ти поки що вирішила поїхати і займатися творчістю. Я допомагаю, як можу. Я волонтерю, виходжу на протести, все, що я можу. І я найбільш сильна в музиці, тому я намагаюся розробляти музичну зброю. Мої батьки там, де вони і були, я дуже сильно за них переживаю, вони нікуди не виїжджали. Постійно, кожні 5 хвилин мене сіпає від новин про Васильків. Я думаю, всі бачили, що там зараз відбувається, і дуже сильно болить душа, тому роблю все, що я можу. Я зрозумів. Скажи, будь ласка, а з ким з українських наших своїх колег по цеху ти спілкуєшся? Хто, де, що, як, з ким ти дружиш, розкажи. Дружу з усіма, усі між собою спілкуються, є спільні чати, де ми намагаємося протистояти російській пропаганді, де ми намагаємося підтримувати наших людей, постійно пересилаємо якісь нові інформуючі відео один одному, всі на зв'язку. І окрім цього, у мене є своя команда, за яких я теж піклуюся, яких максимально розвезла, в основному це дівчата, кого могла, захопила. Так, щоб вони до своїх родичів поїхали. Ой, таке, за всіх переживаю. Але зараз ти ще в Україні, ти ще не в Європі. Ні, я якраз уже в Європі. А, вже в Європі якраз. В Україні не було би можливості працювати над музикою. Я розумієте, я зрозуміла в якийсь момент, я виїхала в самий перший день. Ага. Коли накрило, бо я зрозуміла, що сидячи в підвалі, я не виконаю свою місію, яку зараз і виконую, власне. Ну, ніхто ніякому разі не подумає, ніхто не засуджує, тому що всі дорослі люди. На всякий случай. А я, до речі, думала, що мені писатимуть, я вже готувалася до цього. Але навпаки, люди дуже підтримали мене і кажуть, боже, яка молодець, пішки пішла сама через кордон для того, щоб допомагати. І я вірю, що в цьому може якась моя місія. Я останнім часом, перед тим, як війна почалася, думала, господи, в чому моя місія на цій землі? Що я такого корисного можу людям зробити? Я ніколи не думала, що я пригоджусь на війні, але якщо це підіймає людям зараз дух, що я спостерігаю, то значить, я дійсно не даремно живу на цій землі. Просто ні в якому разі не подумай, кожна людина має право на вибір, і кожна людина не всі здатні на якісь прямо геройські вчинки, не всі здатні взяти в руки автомат, не всі здатні йти воювати, і це ні в якому разі ніхто не засуджує, тим паче, кожна людина має право на емоції, кожна людина має право, можливо, на страх, це нормально, це людське, там, де немає зради, там все тримається. Скажи, будь ласка, а чи є в тебе знайомі колеги зараз, які проживають в Російській Федерації? Ні.
У мене є десь там дід, мабуть, якого я ніколи не бачила, може його вже й немає, тому що з ним обірвався зв'язок ще у мого батька в його підлітковому віці. І якщо у мене до війни було іще бажання з ним побачитися, якось його знайти, то всі ці події абсолютно обрубали у мене будь-яке бажання ногою ступати на ту землю. Я зрозумів. Ну, ти особисто, людям, артистам українським, багато людей з України, з українським громадянством там живуть, або, можливо, артисти, які часто сюди приїжджали заробляти гроші, зніматися в кіно, але зараз вони злякалися і просто відмовчуються, бояться назвати те, що відбувається на території України, війною Російської Федерації проти України, війною Путіна проти незалежної держави, фактично геноцидом українського народу, бояться це назвати для своїх глядачів, аудиторії в соціальних мережах. Що б ти їм сказала? Як би ти до них звернулася? Я вважаю, що не просто засунули язик в дупу. Я не знаю, за що вони тримаються, адже очевидно, що цей режим впаде. І як вони тоді дивитимуться людям в очі, я не знаю. Серед моїх знайомих і друзів, хто там мешкає, я спеціально вчора облазила весь інстаграм усіх своїх знайомих з Росії для того, щоб подивитися, чи щось вони постили на нашу підтримку. І ще ми в дивовижний час живемо, да? Коли свою позицію важливо висловити через пост. І всі, кого я знаю, всі висловилися, ну, з ким я коли-небудь спілкувалася. Були такі, що там, типу, взагалі поза ситуацією, типу, я за любов, я за мир, і все таке супер розмите, але я ніколи не спілкувалася з тими людьми, ну, і Бог їм суддя. Ну і правильно, любов можна зараз в даній ситуації запхати в дупу, тому що стріляє автомат. Дякую тобі. Я тобі дякую дуже. Тримайся, будемо на зв'язку. Чекаємо від тебе нових пісень. І сподіваємося, що зустрінемося вже на концертах, на заходах, на святах, вже після перемоги в Києві на території України.